У Балті алкогольні посиденьки без хатченків закінчилися вбивством. Під час ситуативного застілля 44-річний чоловік згадав своєму на 20 років старшому товаришу старі образи. Дістав викрутку та спричинив опонентові множинні поранення шиї, черева та грудної клітини, після чого придушив і ліг спати. Тіло померлого в покинутій будівлі спортивної школи виявив місцевий житель. Він викликав на місце події поліцейських, і ті затримали підозрюваного неподалік від місця злочину. Зараз зловмисник перебуває під вартою. З слідчим відділом Балтського відділу поліції за погодженням з Котовською місцевою прокуратурою було внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за ознаками злочину, передбачено статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Підозрювану особу було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та подало йому про підозру.